Вибух у Новій Одесі. Зруйновані 2 поверхи будинку. Мешканців евакуювали. Є загиблі та постраждалі. В якому стані люди і що спричинило трагедію? 2 місяці в СІЗО без права на заставу. Судобрав запобіжний захід водієві, який у Харкові вбив 3 людей та покалічив ще 5. Що винуватець каже на свій захист і як пояснює наркотики у крові? Світ атакує новий різновид коронавірусу і назва йому «Омікрон». Наскільки цей штам заразніший від своїх попередників і чому держави терміново закривають кордони? День пам'яті. Україна вшановує жертв голодоморів. Як згадують страшні часи ті, хто їх пережив, і який урок потрібно засвоїти майбутнім поколінням. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Вибух газу у житловому будинку в Новій Одесі. 2 мешканців загинули, 3 ушпиталили. І під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники не припиняють пошуків. Рвонуло у 5-поверхівці у 9:00 ранку. 2 поверхи будівлі зруйновані вщент. Від квартир там одні руїни. Марина Михайловська працює на місці події і розкаже про все докладніше. Сильний такий хлопок, така волна, бомба сорвалася. Рвонуло ось у цій багатоповерхівці. О 9:00 ранку в неділю багато мешканців будинку ще спали. Поблизу зруйнованого будинку купа уламків скла, розкидані особисті речі. Вибух був настільки сильний, що шибки повибивало навіть у сусідніх будинках. 2 останні поверхи одного під'їзду постраждали найбільше. Від квартир лишилися самі руїни. Світлана, коли прогримів вибух, щойно вийшла з будинку. Пішла по цій дорогі. За дом, так? За дом, так. І чую, що мені в спину летить каміння, летить усе. Я просто пробігла десь, я знаю, метрів 10, щоб мене не зачепило. Я розворачуюсь і розумію, що родителі там знаходяться. Рятувати батьків побіг чоловік Світлани. Каже, побачений був шокований. Я ж питався до батьків пролізти, а вони лісничні марші полягали друг на друга. Отаке розстояння, ніяк. І воно все живе, воно все гуляє. Вони кричать, а що? Я не можу до них добратися. Дістатися до пенсіонерів змогли тільки рятувальники. Вони винесли постраждалих. Ще за 500 мешканців евакуювали, а будинок від'єднали від газу та електропостачання. Відсутні сходові марші 5-го на 4-й поверх. Ми через кришу даного 5-поверхового будинку, наші співробітники потрапили в квартиру, яка була не зруйнована, надали там допомогу. Ми залучаємо кран, який забере плиту перекриття житлового будинку. Далі продовжимо роботи, будемо знімати поверхове перекриття міжповерхове. Одразу стало відомо про 3 потерпілих. Постраждалих ушпиталили. В одного чоловіка травмована рука, 2 інших у стані шоку. Помер старенький з сусіднього під'їзду. Не витримало серце. А надвечір з-під завалів рятувальники дістали тіло 84-річної жінки. Саме в її квартирі і рвонуло. Попередня причина – вибух газово-повітряної суміші на 5-му поверсі квартири. У цьому будинку в усіх індивідуальне опалення. Із газопостачанням, кажуть місцеві жителі, проблем не було. У дворі розгорнули евакуаційний пункт. Постраждалим тут пропонують погрітися, поїсти та заповнити документи на тимчасове відселення. Є спальні мішки, ковдри, які знадобляться для утеплення населення, також вода. Визначаються зараз люди, які постраждали, які потребують відселення. Вже визначено, куди будемо відселяти. Запропоновано їм гуртожиток нашого аграрного ліцею. Чи підлягає будинок відновленню, вивчатиме спеціальна комісія. Її вже створили. З'ясовують слідчі і причини вибуху. А рятувальники досі розбирають завали. Під руїнами можуть бути люди. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер».
Два місяці за ґратами без права на заставу. Такий запобіжний захід водієві ваговоза, який вбив двох дорослих з дитиною та ще п'ятьох покалічив, обрав сьогодні суд у Харкові. Смертельну трощу, нагадаю, чоловік влаштував у четвер ввечері. Він проскочив на червоний, зніс легковика, зачепив ще одну вантажівку, перекинувся та розчавив таксі. Експертиза показала, що чоловік був під дією наркотиків. Як підозрюваний сам пояснює те, що сталося, і яку лінію захисту обрав його адвокат? Про це розкаже Світлана Шекера. Вона повернулася з судового засідання. Водія вантажівки, який вбив двох дорослих і дитину, а ще п'ятьох покалічив, конвоєм доправляють до суду. Йому обиратимуть запобіжний захід. Прокурор просить взяти кермувальника під варту без права на заставу. Мирошниченко не зупинився. При увімкненні забороняють, що для нього червоного сигналу світлофору. Продовжив перетинати зазначене перехрестя, не надавши при цьому дорогу автомобілю «Шевроле Нубіра». Експертиза підтвердила, водій був у стані наркотичного сп'яніння. Сам Ігор Мірошніченко цього не заперечує. Каже, вживав, але це було за кілька днів до смертельної трощі. Насчет канабіса, ну я за два дні десь так приймав. Я не думав, що воно там держить довго в крові. Я взагалі не курю за п'ять, я взагалі, може, то лікарства якісь далі таке. Може, то в канабісі чим-то обрізкано. Ну я не употребляю. Водій у скоєному кається, просить родини загиблих вибачити його. Сам він родом із Запоріжжя, має дружину і восьмирічного сина. Та на запитання, чому не зупинився на червоний, виправдовується. Каже, його засліпили вогні автозаправки. Заправка навстречу стоїть, теж зелена, красна, синя. Може, відвлекся і не побачив вже світлофор. Я вже побачив, як машина йде. А почав тормозити, і він одразу. На цій версії будуватиме лінію захисту й адвокат підозрюваного. Він сообщив о том, що на фоні даного перекрестка світлофорного об'єкта знаходиться заправка одного із відомих брендів в Україні, яка має зелено-красну розкраску і сливається зі світлофорним об'єктом. Та суд на такі доводи підозрюваного і його захисника не пристав. Ігоря Мірошниченка відправили в СІЗО на два місяці без права на заставу. Строк тримання під вартою до 23.01.21 року без визначення застави. Оскаржувати це рішення не будуть, заявив адвокат підозрюваного. За ДТП із трьома загиблими, ще й у стані наркотичного сп'яніння, водію ваговоза загрожує до 12 років ув'язнення. Нагадаю, моторошна аварія на кільцевій дорозі у Харкові сталася надвечір у четвер. Вантажівка проскочила на червоний, знесла на перехресті легковик, причепом вдарила іншу вантажівку, перекинулася і розчавила таксі. А макуха, що висипалася з кузова, поглинула під собою ще одну автівку. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Нові деталі у справі щодо харківського мажора на «Інфініті». Миколі Харківському призначили психіатричну експертизу. Про це повідомили його адвокати. Медики мають підтвердити осудність неповнолітнього. Нагадаю, той наприкінці жовтня на «Інфініті» з шаленою швидкістю проскочив на червоне світло, зіткнувся із «Шевроле», водій останнього загинув. Ще трьох пасажирів, які їхали з Харківським, ушпиталили. Сам 16-річний водій нині в СІЗО, окрім підозри в скоєнні ДТП, він має непогашену судимість, умовний термін щодо стрілянини у супермаркеті. Запали свічку пам'яті. Україна сьогодні вшановує жертв трьох голодоморів. По всій країні до меморіалів несуть квіти та запалюють лампадки. А у Дніпрі вшаново влаштували флешмоб, готували наїдки, якими рятувалися українці в голодні роки. День, коли українці сповнені емоціями і спустошені водночас. Остання субота листопада. Цей день ми вшановуємо мільйони наших загиблих предків і молимось за душі мільйонів померлих українців. Це день пам'яті жертв Голодоморю. Президент, перша леді, чиновники, священники та кілька сот киян долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті». Замордованих голодом людей вшановують на території Національного музею Голодомору геноциду. Питання, що досі залишаються без відповідей. Яка точна кількість загиблих українців? Як могла влада тоді з усім цим жити і роками, десятиріччями приховувати всі ці злочини, замордовані, але не забуті. Вічний спокій
їхнім душам. Вічна пам'ять їм усім. А щоб спогади збереглися, у Дніпрі на площі поставили столи. Перехожих частують стравами, які рятували від голодної смерті. Це банально суп, як бачите, з печеничків кукурудзяних, хто що лишилося. Обдерті чи не обдерті, там трошки з рештками зерна, соломи та макухи. І ця перша страва у голодні роки була на вагу золота. Як і відварений буряк, оладки з кропиви, хліб з макухи, сіна та зерна і чай з гілок вишні. Усі ці наїдки приготували пластуни за рецептами, які переповідали їм рідні. Щоб наочно показати, наскільки в жахливих умовах перебували українські селяни в 32-33 роках, наскільки жахливо їм доводилось виживати, шукати собі поживу, попри те, що ніяких неврожаїв не було, а все нажите, все їстівне було відібране радянською владою. Дідусь Тараса також пережив голод. Йому на той час було усього 6 років. Він мені розповідав про те, що він дуже мало їв, він дуже сильно хотів їсти. Жертв Голодоморів вшановували в Харкові. Увечері кілька десятків активістів зібралися навпроти будівлі обладміністрації та запалили свічку пам'яті. Згадали всіх заморених хвилиною мовчання. А потім виклали лампадки у формі хреста. Ярина Марків, Олена Мендалюк, Світлана Шокера, Іван Біленко. Подробиці. Телеканал «Інтер». А далі історія тих, хто пережив Голодомор. Моя колега з Дніпра Олена Мандалюк знайшла очевидця тих подій. Василеві Трохіну зараз 96, і він ті страшні часи пам'ятає, наче це було вчора. Як збирав колоски, як їв зілля і як помирали сусіди. Про спогади тих, від яких стигне в жилах кров і просто перехоплює дух. Дивіться далі. Я Василій Порфірійович, скільки честь, представтесь. Олена, телеканал «Інтер». Ось так нас зустрічає Василь Торохін. Йому 96 років. Він пережив 2 голодомори і Другу світову. На війні втратив зір. Наступив, рвануло. Ти, хлопці, рознесло, мені попало. Груди оце, голову. Ну, ладно, я провідно нехай, я її мало бачив. Та це не завадило Василеві Порфировичу навчитися грати на кількох музичних інструментах – гітарі, скрипці, акордеоні й піаніно. Не уході, мабуть, зі мною. Голосу нема. Розумієте, в мене ідеальний слух музикальний. Я не можу на ньому грати. Далі, перебираючи клавіші, Василь Порфирович розповідає про найтяжчі роки зі свого життя. Голодомор 32-33 років. Тоді йому було лише 7. Виріс хлопчик у родині педагогів. Батькові на роботі видавали на місяць тільки пуд борошна. Це трохи більше, як 16 кілограмів. Голодні були. Щось там варила вона з того борошна, якийсь супик, якісь галушечки, якусь траву. Ми ходили на берег болота. Скидали з себе рубашку, зав'язали рукава, рибку ловили, така сінька рибочка, як тюлечка, маленька-маленька. А то ми з хлопцями виловили, приносили додому, мама на сковороду, це для нас було окей. Щоб не померти з голоду, доводилося і зілля їсти. Голодні роки Василь Порфирович згадує неохоче. Зізнається, було дуже тяжко. Усміхається лише, коли розповідає, як його підгодовувала Машенька. Так лагідно чоловік називає свою дружину. Її не стало 10 років тому. До них було піду в гості, ми недалеко жили. А ти їсти хочеш? Кажу, да. А звідки ти знаєш? Та, каже, мама пекла якийсь. Ну, давай. 32-33, це був наш жахливіший голод не тільки в Україні, мабуть, а й в усьому світі. Віра Андріївна знає це не з чуток. Жінка вже довгий час збирає свідчення тих, хто пережив Голодомор. Читає нам деякі нотатки, спогади з Луганщини, із села Нижньобараниківка. Бо в школу приходили лише для того, щоб одержати порцію приварку, маленьку мисочку ріденької затірки. Якось після уроків вчителька запросила до себе на обід. І ми пішли. Вона, мабуть, виставила на стіл все, що в неї було. Після ситного обіду живими нас лишилось тільки двоє.
Не знала вона, ніхто її не попередив, що багато їжі вже пухлим від голоду дітям давати не можна. І таких жахливих історій безліч. Першу розповідь історик почула 40 років тому. Відтоді опитала 500 очевидців. Усі вони згадували, як колоски пшениці, коріння трав, мед та макуха рятували людське життя. Ті села, які були біднішими і тримали кізі овець, вони постраждали від голоду менше, тому що заготовляли саме отакий сир. По-перше, він поживний, а по-друге, його не відбирали ці бригади смерті. Східні регіони України у часи Голодомору постраждали чи не найбільше, а Дніпропетровщина взагалі була всесоюзною житницею. Область мала забезпечити 25% заготівлі зерна. Села, які не виконували плани хлібозаготівель, їх вносили на чорні дошки. Такі села було заборонено завозити газ, завозити сірники, завозити навіть не тільки їжу, а й продовольчу групу. Багато даних про страшні 32-33 роки досі невідомі широкому загалу. Радянська влада засекретила ту інформацію, чимало архівів досі не відкриті. Прокуратура Дніпропетровської області, вона заборонила освітлювати питання канібалізму. За те, що люди про це говорили, людей могли і стратити. Наразі достеменно невідомо, скільки людей померли голодною смертю. Ніхто ніколи не порахує тих людей, які померли. Анна Каменєва, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Рейдові перевірки у столиці. Поліцейські з ревізією пішли у громадський транспорт та торговельні центри, перевіряли в пасажирів та відвідувачів ковід-сертифікати та ПЛР-тести. Бо Київ уже як місяць у червоній зоні, люди потроху почали розслаблятися. Чи вдалося полювання на порушників, бачив Василь Бугайчик. Столичний автовокзал. Звідси вирушають автобуси в усі регіони країни. Завдання поліцейських сьогодні – вибірково перевіряти водіїв і пасажирів на дотримання карантинних правил перевезень. Усі повинні мати сертифікат про щеплення. Відмазка «а я не знав, що потрібен сертифікат» уже не працює. Перевізник перед поїздкою повинен назвати пасажирам усі документи, які ті мають взяти з собою в дорогу. QR-код на документах зчитуватимуть за допомогою ось цього планшету. От іде сканування, в зеленому дійсний, прізвище ім'я по батькові, дві вакцинації. Першим зупиняють рейс на Херсон. Водій ще не встиг виїхати за шлагбаум, як мусить відчинити двері поліцейським. Автобус ледь заповнений наполовину, тож поліцейські просканували усіх. Пасажири не сперечалися. Повинні люди захищатися ж один одного, щоб не було ніяких хвороб далі. Щоправда, не всі люди на поліцейський рейд відреагували з розумінням. На посадці нам кажуть, що поліція наш автобус не випускає. Якщо ж сертифікату про вакцинацію або свіжого негативного ПЛР-тесту немає, доведеться заплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Порушень не було виявлено, у всіх пасажирів були сертифікати або негативні ПЛР-тести. Далі поліцейські вирушають в один із торгових центрів столиці. На вході нам одразу міряють температуру. Нормально? Нормально. Правоохоронці разом з муніципальною вартою та Держпродспоживслужбою прямують до першого на шляху магазину. Заходять в ювелірку. Дійсно, перевірка закладів на дотримання вимог карантину. Ми бачимо, що є антисептик. У вас так і розуміє? Московий режим, запас масок є. Порушень тут немає. Продавці промаркували соціальну дистанцію, мають достатній запас медичних масок та антисептиків. До ваших сертифікатів про вакцинацію. Чи у вас всі мають? Можете нам їх показати? Так, у вас все добре. І так у кожному перевіреному закладі. Підприємці усі як один дисципліновані. Кажуть, вже мають досвід попередніх локдаунів, коли доводилося сидіти вдома без копійки. Тому вакцинувалися і радять іншим. От якщо порушників серед підприємців поліцейські знайдуть, тим доведеться викласти з бюджету від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Василь Бугайчик, Василь Міновщиков, подробиці телеканал «Інтер».
Ковідна статистика сьогодні така. Маємо більше 14 тисяч нових хворих, 568 смертей. Одужали майже 23 тисячі українців. Найбільше інфікувань у столиці, на Донеччині та Полтавщині. Водночас вакцинувалися напередодні майже 280 тисяч людей. Від початку кампанії вже понад 24 мільйони. У МОЗі також оновили карантинні зони. Так, у червоній залишається Київ та ще 18 областей. Жовті – лише 4 регіони, помаранчеві – 2. І, схоже, коронавірус не збирається відступати. Все більше його мутацій фіксують у світі. І нова загроза – омікрон. Він заразніший за дельту, кажуть науковці, походить з Південної Африки. У Світовій медичній асоціації вже попередили, за небезпечністю новий штам може зрівнятися з еболою. ВООЗ скликали спеціальне екстрене засідання. Кажуть, для прогнозів інформації поки що замало. Та й коронавірус розвивається в міру поширення. І багато нових штамів, зокрема з тривожними мутаціями, часто просто зникають. Ми маємо системи моніторингу по всьому світові, які дозволяють нам дуже швидко виявляти такі штами. Цей варіант виявили кілька тижнів тому, і вчені вже діляться з нами інформацією про дослідження, щоб ми могли вжити заходів. Що насправді важливо для кожної конкретної людини – знизити взаємодію з іншими людьми, а також відомі заходи – правильне носіння масок, соціальна дистанція та вакцинація. І новий штам коронавірусу потроху зачиняє кордони. Омікрон вже знайшли у Британії, Ізраїлі та Гонконгу. Є підозри, що його виявили у Чехії та Німеччині. Тож Європа і Америка припиняють сполучення із сімома країнами Південної Африки, і, зокрема, з ПАР, Ботсванією та Мозамбіком. А тих, хто повертається звідти, деякі європейські держави вирішили посадити на карантин. Як бачимо, світ знову намагається стримати поширення мутації. Більше розкаже Ольга Жидецька. В аеропортах Йоганнесбурга та Кейптауна ажіотаж та обурення. Рішення ЄС, Британії та США закрити кордони з низкою південноафриканських країн зненацька заскочило тисячі мандрівників. Люди відчайдушно намагаються поміняти квитки, щоб хоча б транзитом, але таки потрапити додому. Британці у розпачі, адже відтепер усі, хто прибуде до країни після 4-ї ранку неділі, мають відбути обов'язковий карантин. Я геть не рада цій ситуації. Я вчасно забронювала квиток. А тепер я в дуже незручному становищі, бо завтра маю бути на роботі. І якщо таки дістануся до Британії, теж маю відсидіти в готелі 10 днів власним коштом. У мене немає на це зайвих 2000 фунтів. Частину рейсів зовсім скасували. На деякі пускають лише громадян країни, куди летить борт. Подорожувальники спантеличені і вважають закриття кордонів несправедливим. ПАР насправді справи краще, ніж у більшості Європи. Але тепер ми раптом дізнаємося, що усе перевернулося до гори дригом. І ми застрягли тут, бо наш рейс скасували. І ми мало що можемо вдіяти. Адже усі зараз намагаються виїхати з аеропорту, усі бронюють хоч щось. Усі намагаються виїхати до Європи або хоч кудись. Обурені й уряди південноафриканських країн, з якими скасували сполучення, зокрема у ПАР, де за інформацією ВООЗ, на сьогодні найбільше інфікованих новим штамом, закриття кордонів назвали драконівськими заходами, які запровадили без попередження. Ми впевнені, що реакція деяких держав була необґрунтованою. Насправді це неправильний підхід, що суперечить рекомендаціям ВООЗ. Ми відчуваємо, що деякі керівники країн знаходять цапів від Бувайл, щоби впоратися з глобальною проблемою. Тим часом інфікованих новим штамом дедалі більше виявляють в різних країнах. Уже підтверджені випадки в Ізраїлі, Гонконгу, Британії та ЄС. І те, як Претурія контролює мандрівників зі своїх теренів, викликає серйозні запитання. Адже сьогодні зранку в аеропорту Амстердама на двох рейсах з ПАР виявили 85 пасажирів з ковідом. Чи є серед них інфіковані омікроном, перевіряють. Поки що всіх ізолювали в готелях литовищ. А от Україна своїх кордонів для південноафриканців поки не закриватиме. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Засліплювала лазерами та прожектором. Польський кордон знову атакували біженці. Вчора близько 100 мігрантів спробували прорвати рубіж на ділянці в Біловезькій області. За даними польських правоохоронців, під час атаки двоє їхніх військових зазнали легких поранень. Нагадаю, криза на польсько-білоруському кордоні триває від серпня, а з початку року в Польщі зафіксували понад 35 тисяч спроб нелегального перетину.
Українські книжки у столиці Євросоюзу. Перша бібліотека з Лесою Українкою на полицях відкрилася у Брюсселі. Чому це важливо для нашої держави? Хто підбирав літературу та які примірники в колекції? Олена Абрамович була на відкритті та все бачила. Під мелодію українського композитора Михайла Скорика у виконанні бельгійських учнів місцевої музичної школи та з декламацією віршів лауреатки Європейської літературної премії 2019 року Гаськи Шиян. Саме так відбулося відкриття першої української книжкової колекції в Брюсселі. Щойно ми перестали прати поліетиленові пакети і сушити їх на шворці, виявилося, що треба було продовжувати. Щойно сезонні фрукти і овочі стали доступні цілий рік, виявилося, що полуниця лютнева зовсім не варта своєї ціни. У колекції сучасні українські автори та класики, бельгійська й світова література українською, книги для дітей та підлітків, а також література про Україну іноземними мовами. Усі примірники зібрали учасниці місцевого книжкового клубу. В цій бібліотеці є іспанська колекція, є німецькомовна колекція, і тому дуже гарно, дуже органічно вписалася наша українська колекція у цю бібліотеку. І от одне за одним так долучилося дуже багато людей з української громади, і все призвело до того, що тепер ми маємо справжню українську колекцію, першу у Бельгії. Долучилось до наповнення асортименту і посольство України в Бельгії. Подарувало 14-томник творів Лесі Українки. Ми презентували унікальне видання до 150-річчя з дня народження Лесі Українки. Це її повний збір її творів у 14 томах. Це обмежене видання, яке доступне далеко навіть не усім колекціонерам. На презентацію колекції прийшла майже сотня потенційних читачів. Так захотілося вірші прочитати, а сьогодні поетеса, коли свої вірші зачитувала, теж мені так дуже це, я прям розплакалася якось так. Ми не завжди маємо можливість поїхати в Україну, привезти книжки, тут купити дуже важко. А електронна книжка – це трошки не те, тому що коли ти йдеш, маєш в руках книжку і запах, ти можеш насолодитися нею в повній мірі. Якщо на українські книги буде попит, керівниця бібліотеки обіцяє поповнювати асортимент коштом міста. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Мистецтво чи спотворення міста. У столиці активісти влаштували генеральне прибирання, відмивали від графіті переходи, арки та стіни будинків. Вікторія Парфенюк поїхала на акцію, готова розказати, чому стріт-арт – це не завжди про мистецтво і до чого тут Банксі. Після появи його графіті вартість цього будинку у Бристолі зросла у 15 разів. Картину «Любов у сміттєвому баку» купили за 25 мільйонів доларів. І це попри те, що після торгів полотно частково самознищилось. Це роботи британського художника Бенксі. Його стріт-арт більше, ніж просто графіті. Це ще й соціальний виклик. Так у лондонському аеропорту Гітроу Бенксі відреагував на Брекзит. А тут, у французькому Кале, біля табору біженців, нагадав, що навіть Стів Джобс був сином сирійського мігранта. Тоді як роботи інших вуличних художників замальовують, графіті Бенксі подекуди навіть вирізають зі стін, аби продати в приватні колекції. А ще Бенксі має правило – жодних графіті на історичних та архітектурних пам'ятках. Зрештою, табу на стріт-арт на будинках, які мають культурну цінність – це не лише правило, а й писаний закон, який діє і в Україні. Невеликий і на всю стіну київські будинки вже давно перетворюють на полотна. Цей стінопис має назву «Відродження». На ньому зображена космічна дівчинка, що символізує відновлення України. Подібних муралів у Києві близько 200. До їх створення залучають митців з усього світу. Приміром, це спільна робота французького та українського художників. І щоб намалювати цей мурал, художники брали дозвіл у влади. Тоді як для графіті жодних дозволів і жодної художньої цінності. Написи, які як шрами спотворюють місто. Не зовсім, я думаю, розуміння різниці між стріт-артом і звичайним вандалізмом. Тому що, ну, це між ними пропасть. Просто написати якусь захарлючку, проходя мимо, потратити на це 3 секунди, це не арт. Знайомтеся, це Анна. Вона координаторка проєкту, учасники якого відмивають Київ. Заснував його Віталій. Каже, аби простір став естетичнішим.
Сама по себе философия в том, чтобы показать киевлянам, что к городу можно относиться иначе. Естественно, мы всего сами не отмоем, но мы можем показать, что то, что грязно сейчас, вполне себе можно очистить без особых денег, без больших бюджетов, без какого-то уж слишком сложного оборудования. Тож Віталій разом із друзями двічі на тиждень беруть машинку для миття і влаштовують велике вуличне прибирання. Сьогодні я теж вирішила долучитися. Миємо огорожу музею видатних українських діячів. Аби відмити будь-який надпис на будівлі, потрібен спеціальний розчин – СП-7. Його наносять на графіті або будь-який інший малюнок. Він допомагає розчинитися фарбі. Та аби людина не отримала хімічний опік, варто використовувати спеціальну захисну маску, а також рукавиці. Наливаємо розчин у спеціальну посудину, беремо кісточку, а потім це все наносимо на графіті. Чекаємо від 10 до 40 хвилин і змиваємо. Головне, аби не було морозу, бо інакше вода замерзає. Гроші на обладнання і спецзасоби шукають самі через соцмережі. Зрештою, як і волонтери, які готові взяти до рук ганчірку і влаштувати місто велике миття. Мені хочеться, щоб моє місто було гарним, чистим. І саме цим ми сьогодні займаємося. Хочеш щось зробити хороше, зроби це сам. Не чекай, поки хтось зробить. До речі, Віталій з друзями брали участь у відмиванні скандалу, а саме Софійської площі після сумнозвісного дрифту. Вікторія Парфенюк, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Гарного вам вечора та до зустрічі.